Відтепер обласний центр Закарпаття прикрашає патріотичний мурал. Така ініціатива втілюється в Ужгороді вперше. Над реалізацією проєкту працювали 4 художники – містяни і харків'янка. Марія Ващенко, яка і створила ескіз. За словами художниці, для неї надзвичайно важливо створити у місті, яке так гостинно її прийняло, щось прекрасне. У мене було дуже велике бажання створити великий мурал, бо маленький вже я домовилась. І мені дуже пощастило, бо мене познайомили з людьми, які також мали такі ідеї щодо муралів. Ми якось так об'єднались і почали працювати у цьому руслі, пропонувати макети, серед яких був і мій особистий. Художниця розповідає, їхня команда весела та дружня. Митці розуміють один одного з півслова. Роль Марії у проєкті надзвичайно важлива. Художниця має чималий досвід у створенні муралів. Саме цим вона займалася у рідному місті. Моя задача, по-перше, було розповісти всім, як це робиться, як організувати все, щоб це було дуже якісно, швидко, бо ми тут робили не просто, малювали не кісточками, це аерографія. В цьому місті не дуже знають, що це таке, це дуже скоротило нам час і дуже вийшло реалістично. Це така техніка, яка дозволяє робити такі малюнки. Тому моя задача була дуже правильно це все організувати, організувати художників, організувати команду та допомагати їм це все малювати зі мною. Над таким масштабним проєктом художники працювали 4 дні у команді з 4 митців – Марії Ващенко, Олександри Платонової, Івана Мунчика, Ксенії Дубовик. Ідея виникла ще 2 місяці тому, проте реалізувати вдалося її тільки зараз. В нас знайшлися люди, які теж були зацікавлені, спонсорували нас і фарбою, допомогли нам взяти в оренду ліса. В нас був ще супер чоловік Михайло з вишкою, який нас вже розумів з півслова. Тож це взагалі такий цікавий процес створення муралу, він непростий. Виходить, все починається з ідеї, ескізу. Потім пошук місця. Створення муралу – процес складний, проте митці підійшли до роботи з ентузіазмом, творили безперервно. Ми працювали і під дощем, і вітер дув, і нас здував, і пекло сонце. Це було по-своєму так цікаво. Але ми це зробили, і дуже щасливі, і надалі хочемо втілювати свої ідеї. Ми дійсно раді, що ми можемо робити справу, яка нам подобається. Художники зобразили жінку у вишиванці на фоні синьо-жовтого прапору. Вона символізує нашу батьківщину. Це в нас жінка, жінка Україна. Жінка – це символ життя, символ миру і добра на землі. Вона тут зображена, як бачите, в прекрасному настрої. І ми дійсно сподіваємось, що війна скінчиться якнайшвидше, і наша Україна розквітне. Буде сильною, незалежною державою, в якій будуть жити дуже потужні, цікаві люди, працьовиті. Будемо відтворювати, відбудовувати і розвивати нашу Україну. Ужгородцям та гостям міста до вподоби така ініціатива. Багато хто зупиняється, щоб сфотографуватися на фоні муралу. Ми недавно проходили повз, побачили, ну таке красиво, цікаво. Ідея виникла вже давно і полягала в тому, щоб замалювати радянський мурал на перехресті проспекту Свободи та вулиці Капушанської, а на його місці створити патріотичний малюнок. Проте сьогодні цей проєкт реалізується в значно ширших масштабах. Ініціативна група зібралася за якийсь певний час до того, як ще і я виставив свій пост у Фейсбуку. І ми об'єднали зусилля, міська влада теж зв'язалася з нами. Ми почали залучати підприємців, почали залучати до цієї волонтерської акції на підтримку Збройних сил України. У такий спосіб ми вирішили їх підтримати. Наша команда – це 4 творчих людей, художників. З них одна дівчина з Харкова і, власне, нас двоє з товаришем організаторів, я та Сергій. І ми вирішили таким чином проявити цю підтримку. Ми зібрали підприємців, зібрали, скажімо так, меценатів, які
радо долучилися, надали нам певні необхідні технічні моменти, пов'язані з реалізацією, тому що ну, творча частина – це один момент, а інший – це технічна підготовка. Власне, тут на Льва Толстого стіна була, можна так сказати, готова до того, аби на неї наносити малюнок, створювати мурал. Натомість на Капушанській проспекті Свободи, на жаль, такої можливості не було, і ми були змушені підготувати основу для того, аби художники могли почати роботу. Подивитися на перший ужгородський мурал можна на вулиці Льва Толстого. Найближчим часом патріотичні мурали з'являться і на інших вулицях міста. Художники вже працюють над наступним проєктом.